черговому засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради 7 травня проголосувала питання служби у справах дітей. Також призначили відповідальним керівником по ліквідації аварійних ситуацій рівня В на території міста заступника міського голови Сміла Павла Іщенка. А ось питання про відновлення роботи ринків на території міста Сміла під час дії карантину не стали розглядати і виключили з порядку денного. Пояснили це просто. Реально це не наша компетенція, як кажуть, минулі закривали. Не нам їх відкривати, є відповідні положення постанови Кабінету міністрів, і там не написано, що виконавчий комітет має приймати про це рішення. Тому я вважаю, що це просто зайве. Є перелік поставлених конкретних задач, щоб підготувати ринок. Там повинна бути поліетиленова плівка, повинні бути перегородки поставлені. Зараз це все робиться. На 9 якраз травня Володимир Іванович Супрун взяв на себе обов'язки це виконати. І от зараз, після засідання виконкому, збирається надзвичайна ситуація, збираються заступники, збираються благоустрій, торговий відділ, держспілка, поліція, міський голова, секретар Смілянської ради, де якраз ми проведемо таку нараду щодо 9 числа, в якому стані, на яких ми стадіях підготовки до 9 числа, для того, щоб повноцінно війти в цей процес відкриття ринків, щоб всі умови були виконані, які поставив нам задачі Кабінет міністрів. Було обумовлено, що з 9 числа продуктовий, а якщо по готовності готовий, то промисловий ринок з 12-го. З 12 числа розпочинає. Якщо готові, вони будуть уже піти. Якщо будуть готові умови державного санітарного лікаря для промислових ринків, якщо які ще не готові. Готовий до тих вимог, він відкривається. Якщо він не готовий, він не відкривається. Так, вимог.